цього року нараховується вже 80 років з часу першого документу про створення музею квартири Віктора Степановича Косенка. Була пізніша історія цього кабінету. Зокрема, у 1964 році було тут відкрито у цьому кабінеті народний меморіальний кабінет композитора Віктора Степановича Косенка. Тобто вже вищий щабель у історії і діяльності музею. Музей здобув статус народного кабінету. А з 2007 року, після заповіту прийомної доньки композитора Раїси Едуардівни Канеп-Косенко, музей-квартира перебуває зараз у підпорядкуванні Департаменту культури Київської міської державної адміністрації в статусі філії Музею театрального музичного кіномистецтва України. Завдячуючи щедрому дару Раїси Едуардівни, зокрема і кияни, і вся Україна, і мені здається, вся культурна спільнота має такий осередок культури, якому вже зараз виповнюється 80 років. До цього ювілею, до цих дат ми оголосили фестиваль-марафон у Созір'ї Віктора Степановича Косенка. 29 листопада заплановано проведення науково-практичної конференції, присвяченої творчості Віктора Степановича і її трансформації до 21 століття, до наших днів. І сьогоднішня наша лекція, яка вже має за своїми плечима 2 десятиліття. Автор лекції – відомий педагог-методист Жанна Андріївна Литвиненко. Я прошу привітати оплесками автора цього лекторії класики нащадкам. Це музичний лекторій Київського інституту музики імені Рейнгольда Моріцовича Грієра. І мені надзвичайно приємно, що він проходить сьогодні саме тут, у ці листопадові дні, коли ми наближаємося до святкування відзначення чергового дня народження господаря цього дому Віктора Степановича Косенка. Відбувається саме тут, в рамках фестивалю у Сузір'ї Віктора Степановича Косенка. Запрошуємо до вступного слова лектора, студента 3-го курсу Данила Городецького. Є люди, зустріч з якими, наче яскраве сонячне проміння восени, тепле і ласкаве. Таким лишався в пам'яті знайомих і друзів Віктор Степанович Косенко. Талановитий композитор та диригент, блискучий піаніст, прекрасний педагог та й просто чудова людина. Його невимушена щирість, глибоке сприйняття оточуючого світу одразу викликали симпатію абсолютно всіх людей, з ким би його не звела доля. Так згадував про композитора відомий його учень, композитор Аркадій Філіпенко. Музика Віктора Степановича сповнена щирості, відвертості, почуття ніжного ліризму, доброти і мужності. Вона привертає увагу і виконавців професіоналів, та й просто любителів. Дітям вона відкриває багатий і чарівний світ звуків, за що нею захоплюються і юні музиканти. Твори Косенка вже давно увійшли до музичного життя і стали невід'ємною часткою концертного та педагогічного репертуару. Велику популярність здебільшого здобули його твори, романси, симфонічні твори, поеми-легенди, класичне тріо для камерно-інструментального ансамблю, концерт для фортепіано з оркестром та етюди. Серед юних піаністів найбільш улюбленими є мініатюри з циклу «24 дитячі п'єси». Віктор Степанович народився 11 листопада 1896 року в Петербурзі в родині військовослужбовця. Батько композитора, надзвичайно чуйна людина, прекрасний сім'янин, мав неабиякі вокальні здібності. Мати Леопольда Йосипівна жінкою була досить таки обдарованою. Вона виконувала на фортепіано неважкі творі Мендельсона, Гліга, Чайковського, Шопена, а іноді могла виконати старовинні мелодії у власній гармонізації. В родині Косенків музику любили і цінували. Змалку привчали до чого й дітей. Часто влаштовували сімейні музичні вечори, де виконувались різноманітні арії, народні пісні. Таке оточення Віктора сформувало його естетичні смаки, а також певною мірою визначило його майбутню долю. Ось як згадує про
сім'ю композиторів, та й про самого композитора, відомий друг сім'ї композиторів. Старі косенки були чудові люди, з щирою душею і дуже гостинні. Для всіх були відчинені їх двері. Завжди в них було людно і весело. Вся родина охоче відвідувала концерти. Сім'я в них була дуже великою, адже косенки мали четверо дітей, одну доньку і троє синів. Найменшим з них був Вітя. Він також ходив на концерті. А повертаючись, на пам'ять виконував майже усі прослухані речі. І всіх вражали його надзвичайні музичні здібності. Через деякий час сім'я Косенків переїхала до Варшави, тому що по службі був переведений батько. Минали роки. Згодом у хлопчика виявився абсолютний слух. Віктор потихеньку сам почав підбирати почуті мелодії. Сестра ж майбутнього композитора, Марія, яка на той час вже навчалась у Варшавській консерваторії, помітивши хист молодого братика, почала займатися з ним грою на фортепіано. Але заняття ці проходили трошки несистематично, адже сестра авторитетом у Віктора не користувалась. Сама, мовляв, ще учениця. Та одного разу трапився випадок, який змусив батьків маленького Віктора серйозно замислитись над здібностями хлопця. Сестра композитора дуже не любила, коли виконували її консерваторський репертуар. Тому, виходячи з дому, вона завжди замикала у шафі свої ноти на ключ. І ось одного разу, коли вона поверталась додому, вона почула звуки патетичної сонати Бетховена з вікна своєї кімнати. Вона була дуже розлючена, вмить опинилась в хаті. Але те, що вона побачила, просто її шокувало. За роялем сидів 9-річний Віктор, який на слух без нот грав патетичну сонату Бетховена. І вмить її шок перетворився на посмішку, і вона поцілувала свого братика. У віці 9 років Віктор вступає до Варшавської гімназії. Та обдарованість юного композитора переконала батьків у необхідності систематичних занять музикою. І тому паралельно з навчанням у гімназії Косенко почав брати уроки фортепіаної гри у професора Варшавської консерваторії Юдицького, а згодом у Михайловського. Хлопець дуже захоплювався музикою. Він буквально жив у ній, він її обожнював. І навіть у гімназії багато часу віддавав їй. Насамперед брав участь у концертах, грав на роялі, навіть створив свій ансамбль балалаєшників, яким сам і диригував. Віктор був дуже кмітливим, допитливим, мав прекрасне почуття гумору. Коли збиралися його товариші, він вмить опинявся в центрі уваги і ставав душею компанії. А на фортепіано йому вдавалось дуже точно відтворювати образи своїх друзів. Родина Косенків часто відвідувала театр та концерти. В той час у Варшаві концертували такі славетні виконавці, як Сергій Рахманінов, Олександр Скрябін, Феруччо Бузоні, Федір Шаляпін та Едвард Гріг. Коли Вікторі було 12 років, згадує дружина композитора, він вперше слухав гру Сергія Рахманінова. Рахманінов справив на хлопця незабутнє враження. Це підштовхнуло його до композиторства. Він напише марш, вальс, прелюд та баркарову. Невдовзі в родині трапляється горе. Помирає батько. На руках у матері залишається Віктор, якому той час було всього 12 років. Після закінчення гімназії у 1908 році юнак починає навчання у кадетському корпусі. За активну участь у концертах він отримує від директора дозвіл постійно відвідувати вечірні концерти та оперні спектаклі. Найбільш його здивували в той час балет «Лебедине озеро» Чайковського та опера «Євгеній Онігін» теж Чайковського. Після закінчення кадетського корпусу Віктор готувався вступити до Варшавської консерваторії. Та не так сталося, як гадалось. Перша світова війна, що розпочалась в 1914 році, змусила Віктора разом із матір'ю покинути Варшаву. Вони поїхали до Петербургу, де юнак вступив у консерваторію. Одразу на два факультети – на фортепіаний та композиторський. Під час вступних іспитів директор Петербурзької консерваторії, сам Олександр Глазунов, відмітив чудові піаністичні здібності та абсолютний слух Косенка. Одного разу, коли в консерваторії демонструвалися композиторські праці студентів, було виконано романс Віктора Степановича «Вєтір перельотний». Глазунов відзначив талановитість цього твору і звільнив матеріально незабезпеченого студента Косенка від платні за навчання. Паралельно із заняттями Косенко працював концертмейстером у Маріїнському театрі.
Ця практика стала для Віктора справжньою школою ансамблевої гри і великою мірою допомогла йому у наступній композиторській та концертмейстерській діяльностях. Після закінчення консерваторії, наприкінці вже 1918 року, Віктор Степанович переїжджає до Житомиру, де протягом цілих 11 років працює педагогом по фортепіано в Житомирській музичній школі. Та педагогічна праця не надихала його, адже справжній музикант, справжній артист завжди мріє про велику сцену. Тому тут Віктор Степанович почав виступати як піаніст у військових частинах, школах, училищах, робітничих та сільських клубах. Композитор познайомився з двома музикантами-любителями – це скрипаль Всеволод Скороход та віолончеліст Віктор Коломойцев. Перший мав освіту ботаніка, а другий – математика. Але обидва були дуже обдарованими і увесь вільний час присвячували музику. Вони навіть збирались часто, щоб грати класичну музику. І так було створене камерне тріо. І це тріо швидко набуло популярності. Почались прилюдні виступи. Місця концертів були дуже різні. Від трудових шкіл до військових частин. Музиканти знайомили слухачів з класичними творами. Дружній ансамбль, пише дружина Ангеліна Володимирівна, виконували тріо Глінк, Рубінштейна, Чайковського, Рахманінова, Шумана, а також за участю інших музикантів – квартети, квінтети Моцарта, Гайдна, Гріга, Дворжака. В 23 роки Косенка спіткала ще одне велике горе – померла його мати. Віктор Степанович був дуже уважним і чуйним сином. Коли мати тяжко хворіла, а Косенка мусив грати на концерті, в тривозі за неї він під час антракту біжав додому, щоб провідати хвору. Але на зміну горю в життя композитора прийшла і радісна подія. Він одружився. І ось як про цю подію згадує його дружина Ангеліна Володимирівна. У лютому 1920 року, коли я стала дружиною Віктора Степановича, у день нашої реєстрації він підніс мені невеличкий пакунок і промовив: «Галюшенко, мені більш нічого тобі подарувати. У пакуночку лежали засушені троянди. Ті, що я надіслала йому після першого концерту. Ці троянди я бережу й досі». Сповнений ентузіазму та творчої енергії, Віктор Степанович займається композицією, педагогічною діяльністю. Працює інструктором у музичному секторі під відділом мистецтв, грає у кінотеатрі. Виступає солістом та концертмейстером, а компонує провідним харківським солістам опери. Насамперед Марії Литвиненко – Вольги Мут, Івану Патержинському та Зої Гайдай. З Патержинським Косенко познайомився в Житомирі. Іван Сергійович став першим виконавцем багатьох солоспівів композитора. Розмови і творчі єднання зміцнили їх взаємні симпатії, які згодом переросли в міцну дружбу. Патержинському присвячено романс «Послання в Сибір» на слова Пушкіна та чотири обробки українських народних пісень, які були зроблені на прохання самого співака. 12 років близького знайомства і теплих дружніх відносин з Віктором Степановичем назавжди залишаються в моїй пам'яті. Я завжди глибоко цінив його вказівки і користувався ними. А його твори виконував у кожному концерті, писав Патержинський в своїх спогадах. Творча співдружність з'єднувала Косенка і зі знаменитою співачкою Марією Литвиненко Вольги Мут. Вона високо оцінювала музично-громадську діяльність Віктора Степановича та його мистецьку енергію. Знайомлячись ближче з творами та методами роботи Косенка, Марія Іванівна як співачка запозичила у нього дуже багато цінного для себе. У Житомирській музичній школі у Віктора Степановича вчилась відома радянська співачка Зоя Гайдай. Вона була першою виконавцею його романсів «Колибельне», «Я здесь» і «Незілля», «Соловій». Зоя Гайдай у спогадах пише про цей час так: «З братами Косенками я познайомилась ще в Житомирі в 1919 році. Тоді там функціонував хор Волинської новосвіти, яким керував мій батько Михайло Гайдай. Часто в концертах виступав з нами піаніст Віктор Степанович Косенко. Час був дуже скрутний, голодний та холодний. Ми їздили по селах Житомирщини, допомагали збирати бідним та знедоленим людям продподаток. Їздили возами, саньми, часто страшенно мерзли. Проте жарти та веселі співи ніколи не залишали наш молодий колектив». Розповідаючи про виступи Косенка, Зоя Гайдай продовжує: «Його гру слухали з насолодою.
А сиділи в залі не томпійці нителі, а солдати, селяни, робітники. Восени 1929 року Віктор Степанович разом із дружиною переїжджає до Києва. Косетка запросила на посаду викладача музично-драматичного інституту імені Лисенка, пізніше який був реорганізований в консерваторію. Тут він викладав класи спеціалізованого фортепіано та камерного ансамблю, а через рік – курс аналізу форм на історико-теоретичному та композиторському факультетах. Серед його найталановитіших учнів – відомий композитор Аркадій Філіпенко, видатна музикознавець Фріда Ісаківна Айрерова. «Ми з великою радістю вчились у Віктора Степановича», – згадує Айрерова. «Вчились старанно, докладаючи усіх зусиль. Його уроки ставали святом для нас». В ці роки складаються творчі стосунки з видатним українським поетом Павлом Тичиною. «Щасливий я, що в житті своїм з Віктором Степановичем зустрівся. Відсвіт від його творчої душі назавжди сонячним освітленням лишився на моїй біографії», – писав Тичина згодом у спогадах. Косенко написав три романси на слова Тичини. Павло, високий знавець музики, оцінив ці твори дуже добре. «Отверто скажу, – писав він, – мені здалося, що композитор абсолютно по-новому відкрив мені те, що я був написав словами. Написано ці речі Віктором Степановичем настільки тонко й уміло, що вони з першого ж разу запам'ятовуються і, звичайно, цілком доступні для народу». Саме в цей час Косенко зв'язується з такими українськими композиторами, як Левко Миколайович Рибуцький, а особливо з Борисом Миколайовичем Лятошинським. Вони стали друзями. Косенко і Лятошинський – композитори різних напрямів у музиці. Вони не раз бували і сперечались з творчих питань. Сперечали, звичайно, по-товариськи, жартома. Самі ж часом кипкували зі своїх розходжень. Наприклад, Лятошинський міг питати: «І коли ж вже ви, Вікторе Степановичу, полівішуєте?» А Косенко йому відповідав: «Тоді, коли ви, Борисе Миколайовичу, поправішуєте?» Віктор Степанович довгі роки дуже багато палив, а Лятошинський не переносив тютюну. Ось він і дорікав: «Коли ви ж зрештою покинете палити?» А у відповідь чув: «Тоді, коли ви почнете». Свій діалог із Борисом Миколайовичем Віктор Степанович відобразив в своїй фортепіанній сонаті номер 3, яку й присвятив Лятошинському. Теплі й дружні відносини пов'язували Косенка з Левком Миколайовичем Рибуцьким. Прийшли якось до Косенка Лятошинський з Рибуцьким. Левко Миколайович був дуже зажурений через негативну рецензію на свій фортепіанний концерт. Віктор Степанович замислився, а потім сказав: «Не сумуйте, Левко Миколайовичу, ось я одужую, закінчу свій концерт. Зіграю також і ваш. Та зіграю так, що буде хороша рецензія. Та й ви, Борисе Миколайовичу, теж напишіть концерт. А я гратиму всі три. Гадаю, це буде непогано». На жаль, цим палким бажанням не судилось здійснитись. Минав час, а хвороба все частіше про себе нагадувалась. Стан здоров'я гіршав і гіршав. А тому авторські концерти довелося відкласти. Було прийнято рішення покласти хворого до лікарні. Та лікування не дало користі. Навпаки, опинившись вдома, Віктор Степанович ще гірше почав себе почувати. Він вже не міг піднятися з постілі, і його постійно оточували медсестри та дружина. 3 жовтня 1938 року Косенко помирає. Та пам'ять про видатного композитора живе у серцях людей досі. Після смерті Косенка видано повне зібрання його творів. У Києві відкрито меморіальний музей-кабінет, в якому зараз ми знаходимось. В Київській дитячій музичній школі номер 3 по вулиці Володимирській та Житомирському музичному училищу присвоєне ім'я Косенка. На могилі композитора споруджено великий пам'ятник. Та найкращою пам'яттю про композитора, звичайно ж, є його музика. Духовно багата, пристрасна і ніжна. Щира і відверта сповідь про себе, про час, у який він жив. Завершити розповідь про композитора я вам пропоную словами Володимира Сосюри, видатного українського поета, який був і творчим, і просто другом Косенка. «Від нас пішов ти в морок ночі, де ні гудків, ні шуму трав. Навік твої погасли очі, акорд останній пролунав. Та хай загине мить скорботи, не треба сумуне в наші дні.
Вони живуть в серцях народу, твої мелодії ясні. Летять удаль шляхи залізні. Ні, ти живий, між нами ти. Того, хто все віддав вітчизні, не може смерть перемогти. Студентка третього курсу теоретичного відділу Влада Тимощенко. Творча спадщина Віктора Степановича Косенка розмаїта за образами й жанрами. Від витончених вокальних і фортепіанних акварелей до симфонічних полотен. І все ж в історію української музики композитор увійшов як глибокий, ніжний лірик. Загальний характер музики Віктора Косенка позначений м'якістю, камерністю. Манера висловлювання спокійна, стримана. Водночас витонченій, мелодично насиченій мові композитора притаманна внутрішня експресія. Багатство почуттів, романтична піднесеність, стрункість класичних форм – ось ті якості, що становлять життєву основу музики композитора. В нашому сьогоднішньому концерті будуть виконані вокальні та інструментальні твори Віктора Косенка. Своєму близькому товаришу скрипалю Всеволоду Скороходу, який разом з Віктором Косенком входив в склад тріо. Про це тріо в житомирський період життя композитора ви сьогодні вже чули в лекції. Присвятив дві п'єси для скрипки та фортепіано «Мрії мі мінор» та «Експромт для мінор». У цих творах особливо виявилось яскраве ліричне обдарування композитора, уміння передати той чи інший настрій. Зараз ви почуєте «Експромт для мінор». Виконує студент 4-го курсу Андрій Куліс, клас старшого викладача Валерій Колесник, концертмейстер, дипломат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Катерина Шаманаурі.
Протягом всього творчого життя – це фортепіанна творчість. Прекрасне володіння секретами фортепіанного письма дало змогу композиторам всебічно використати багаті можливості цього інструмента, створити високомайстерні, по-справжньому піаністичні зразки української фортепіанної музики. За своїм образним змістом це глибоко ліричні, емоційно насичені, інколи пройняті героїко-драматичним пафосом твори, завжди зігріті теплим, щирим почуттям людяності і позначені глибоким розумінням життя. Серед різноманітних фортепіанних творів Віктора Косенка привертають нашу увагу цикл, який має назву «11 етюдів у формі старовинних танців». Він був написаний у 1928-30 роках. У цьому циклі чи не найяскравіше відбились національні риси стилю композитора. Ліричність етюдів, якість образів, співучість і плинність дій свідчать про глибокий зв'язок автора з українським мистецтвом. Композитор не просто відтворив старовинні танці – гавот, алеманду, куранту та минуе. Кожен з них – це своєрідна новела з певним драматургічним планом. Зараз прозвучить куранта мі-мінор. Це трьохдольний французький швидкий танець, позначений яскравим національним колоритом. Куранту виконує студентка другого курсу Ольга Хіміч, клас викладача-методиста Ірини Гаврилюк. Thank you.
у перекладанні для баян. Виконує студент третього курсу Максим Даниленко. Клас заслуженого працівника культури України Юрія Чуприни. Композитор у пору духовної і творчої зрілості звернувся до найбільш вимогливого і неупередженого слухача. У нього є багато збірок для дітей. Серед них – альбоми п'єс для фортепіано і дитячі пісні. Саме у дитячій музиці розкрились кращі якості композитора – любов до людей і до життя, щирість, безпосередність, доброта і ніжність. Уже перший його цикл, написаний у 1930 році, який має назву «Чотири дитячі п'єси», виявив тонке розуміння ним дитячої психології, глибоке значення педагогічних завдань. Він написаний з великим смаком і майстерністю. П'єси мають назву «Мелодія», «Старовинний танець», «Скерцино», «Марш». Зараз ви почуєте дві п'єси з цього циклу – «Скерцино» та «Старовинний танець». Обидва твори прозвучать у перекладанні для флейти. Отже, «Скерцино» – ре-мінор. Виконує учениця другого класу студії Зоряна Пряхіна, клас викладача Ганни Кузьменко, концертмейстер – студентка другого курсу Софія Дубій, концертмейстерський клас заслуженого працівника культури України Олександра Дриги. Thank you.
старовинний танець цього ж циклу виконує учениця 3-го класу студії Марія Кухарська, клас викладача Ганни Кузьменко, концертмейстер, студентка 2-го курсу Софія Дубій, концертмейстерський клас заслуженого працівника культури України Олександра Дриги. Косенка, а й в усій українській фортепіанній літературі для дітей. На клавірі автор зазначив таку присвяту юним піаністам нашої квітучої батьківщини. Альбом покликаний вдосконалювати виконавську майстерність юних піаністів і виховувати в них високий естетичний смак. П'єси композитора – майже зрілі картинки багатого дитячого світу. Тут і традиційні лялькові персонажі, і дитячі ігри, пісні й танці, і змальовки природи, і спогади власного дитинства. У цьому циклі композитор продовжує традиції Роберта Шумана, Петра Чайковського, які теж багато писали творів для дітей і відтворювали дитячий світ. Цікаво, що назви своїм п'єсам автор давав разом з дітьми. Віктор Степанович, згадує дружина композитора, скликав дітей, що жили в нашій квартирі, садив їх коло рояля і програвав п'єски одна за одною. Розповідав про те, що кожна з них має виражати. І під схвалення цього галасливого гурту п'єска діставала назву. Зараз прозвучить вальс «Сі мінор» із альбому «24 дитячі п'єси», але почуєте ви його у перекладанні для кларнету. Виконує учениця 4-го класу студії Марія Пастушенко, клас студентки-практиканки 3-го курсу Мар'яни Красноглазової, концертмейстер, студентка 2-го курсу Лючія Коваль, концертмейстерський клас викладача-методиста Людмили Зайковської. Thank you.
будучи піаністом, Віктор Степанович приділяв велику увагу своїй творчості такому технічному жанру, як етюд. В його доробку є і цикли, і окремі п'єси цього жанру. У 1922-23 роках композитор написав цикл «11 етюдів». Щирість висловлювань, проникливе самозаглиблення в інтимний світ, романтичний колорит – головне, що насамперед привертає увагу в етюдах. Деякі з них являють собою ліричні п'єси, деякі – драматичні, є і трагедійні. Часом виникають аналогії з акварельними пейзажними зарисовками, і це наближає п'єси до рахманіновських етюдів картин. Зараз ви почуєте етюд в фа дієс мінор, який має світлий, ніжно-ліричний характер, виконує студент третього курсу Артем Стовбун, клас викладача-методиста Ірини Вавринчук.
Ольгою Мазурко. Реве моль мажор. Виконує студентка 4-го курсу Тетяна Антонюк. Клас викладача-методиста Тетяни Півоварової. Співаки постійно виявляють великий інтерес. У романсі «Колискова» на вірші Олександра Блока проста мелодія точно передає нехитру оповідь, казку, яку наспівує мати своїй дитині, у м'яких пастельних тонах витриману фортепіанну партію, в якій підкреслено погойдування колиски. Романс приваблює щирістю почуттів, правдивістю створеного образу, простотою художніх засобів. Отже, «Колискова» виконує студентка 4-го курсу коледжу Софія Федоренко, клас засудженого діяча мистецтв України Тамари Коваль, концертмейстер, студентка 1-го курсу бакалаврату Катерина Маневчук. Oh,
Слізняка виконує студентка третього курсу коледжу Лідія Клінська, клас заслуженого діяча мистецтв України Тамари Коваль, концертмейстер студентка першого курсу бакалаврату Катерина Маневчук. Почуття. В ній гаряча емоційність, пристрасність, темпераментність. Експресивною і напористою є сама мелодія. Ще більше підсилює почуття збудженості, збентеження фортепіанний супровід. Він набирає швидкого, пружного розгону, який приводить до стрімкої кульмінації. Отже, романс «Говори, говори» – слова Володимира Лихачова. Виконує лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів студентка першого курсу магістратури Анна Різак, клас заслуженої артистки України Світлани Кислої, концертмейстер Ніна Крот. Сьогодні відбулося втілення
неписаного заповіту композитора Віктора Степановича Косенка. Адже 1938 року, коли він вперше переступив поріг цієї своєї власної оселі, побачив оці високі стелі, просторі кімнати, він сказав своїй дружині Ангеліні Володимирівні: «Як добре тут лунатиме музика, тут знову будуть музичні вечори». Щиро дякуємо, що музей, квартира Віктора Степановича Косенка сьогодні ознаменувався саме його творчістю в рамках лекторію, 20-річного лекторію класики нащадкам. Щиро дякуємо представникам Департаменту культури Київської міської державної адміністрації та автору цього проєкту.